На Одещині у селі Новосільське дільничний офіцер поліції побив власника продуктового магазина. П'яний поліцейський в позаслужбовий час зайшов в магазин без медичної маски і почав звинувачувати власника магазину, що він торгує без ліцензії. Та ще й у карантин. Після чого він вдарив чоловіка в обличчя. Зав'язалася бійка. Дільничний кілька разів вдарив потерпілого ногою в голову, повідомляє видання «Траса Е-95». Справу розслідують правоохоронці. От так розваги! На Кіровоградщині в Олександрії на центральній площі п'яні хлопці перекидали смітники. Дії бешкетників зафіксували камери відеонагляду. Інспектор муніципальної безпеки швидко зреагував і затримав молодиків. Їх передали правоохоронцям для притягнення до відповідальності, інформує міськрада. У Харкові жорстоко побили журналіста Олексія Кусова. Він розповідає, що двоє невідомих напали на нього у дворі будинку. На відео з камер спостереження видно, як вони повалили чоловіка на землю і почали гамселити руками й ногами. Коли ті взялися тікати, журналіст відкрив вогонь. На місці працювали правоохоронці. У Запоріжжі викрили сутенерку і два борделі, що маскувалися під масажні салони. Їх організувала жінка. Вона поширювала інформацію про роботу салонів, контролювала графік повій та виплачувала їм зарплату. За надання сексуальних послуг дівчата отримували від 900 до 1800 гривень, повідомляє Нацполіція. Оперативники провели обшуки у борделях і вилучили гроші, робочі записи та мобільні телефони. Відкрито кримінальне провадження. У столиці правоохоронці затримали злочинця, що напав на продавчиню магазину. Він погрожував жінці ножем, забрав у неї виручку, мобільний телефон і втік. Оперативники переглянули відео з камер спостереження і згодом знайшли злодія. У нього виявили докази нападу. Телефон він встиг продати. Нацполіція інформує, чоловіку загрожує до 12 років за ґратами з конфіскацією майна. У Канаді силіконові груди вберегли жінку від смерті. Невідомий вистрілив в неї, та куля не травмувала життєво важливі органи жінки. Вона застрягла у силіконовому імплантанті. Якби не груди, куля влучила у серце, повідомляє видання Science Alert.